всім, це «Фітнес з відкритим» та «Hello Body». І ми сьогодні будемо знайомити вас з повітряними видами спорту. А допоможе нам у цьому Валерія Караченцева. Ліра займається у цій студії і вчить дітей. Дуже багато дітей приходять навчитися і повітряним гамакам, і повітряним полотнам. Насправді, діти, мабуть, у нас талановиті і хочуть багато всього дізнатися. Ми сьогодні теж хочемо дізнатися більше про такий вид спорту. Хочемо зробити декілька вправ. Я не знаю, як це дорослі роблять, але ми сьогодні зможемо все це розпізнати, дізнатись і зробити декілька вправ. З чого почнемо? Звичайно, ми починаємо зазвичай з невеличкої розминки. Сьогодні зробимо її на цих килимках. А найголовніше – це розм'яти пальці, бо ми будемо їм утриматися, своє тіло. А це найголовніше у повітряній гімнастиці. Згинаємо кожній фаланзі кожен пальчик, як граємо на піаніно. Ага, в кулачках від себе до себе. Обертаємо загодинковою і проти. Крутимо лікті. Ми починаємо зі суставної гімнастики, аби не було травм під час занять спортом. Замочок, руки назад. Усі наші м'язи будуть добре працювати, якщо ми зробимо розминку. Так. Скільки разів ми можемо робити кожну вправу? Ну, зазвичай ми робимо замочок позаду і руки підіймаємо як можна вище, а корпус не опускаємо. Зазвичай ми робимо розминку десь хвилин 15 з часу тренування. Кожну вправу можна робити по 10-12 разів з повтореннями. Скручування корпусу. Наші стегна не хитаються, ми стоїмо на двох ногах. Добре. Ліва ручка до правої ножки. Підіймаємо нагору іншу руку. Дивимося нагору. Поміняли. Не знаю, чи то м'язи, чи то хрящі, чи що то може хрустіти, але є трохи. Поїхали, голову. Це добре, бо якщо ви ведете неактивний образ життя, працюєте в офісі, кожного дня повинні робити зранку таку суставну гімнастику. Так, значить це не лише для розминки нам підійде. Це як ранкова руханка. А, ранкова руханка така може бути. Ага. Головою вперед. Добре. Розминаємо також важливий елемент – це наші стопи. Ми будемо робити на них багато зав'язок. Підіймаємо п'ятки та коліні разом. Підіймаємося якомога вище. Потилицю тягнемось наверх. Наверх опускаємось на одну стопу, на іншу. На одну, на іншу. Добре. Пальці, полупальці. Коли загинаємо пальці в себе, п'яточку викручуємо всерединку, щоб не косолапити. Ага. Такі вправи нам допомагають кожного дня. Робимо три оберти в одну сторону. Це дуже корисно, але люди зазвичай не приділяють уваги стопам, своїм кистям, своїм суставам, з яких все починається. Починається потім навантаження, так, і людина може травмуватися, так? Тож ми рекомендуємо робити цей комплекс не тільки при заняттях повітряної гімнастики, а й просто у повсякденному житті. Так, ну цей комплекс треба запам'ятати і робити хвилин 15 в день, так? Так, зранку. Зранку. Якщо чоловіки теж будуть робити, нічого їм гірше від того не буде. Діти, жінки, чоловіки, це буде дуже добре. І настрій підійметься, і здоров'я покращиться. Так, ну вже класно, стопи розім'яли. Що далі? Будемо знайомитись з нашими полотнами. Повітряні полотна складаються з двох частин. Їх треба роз'єднити. Роз'єднуємо на дві навпіл. Так. Так. Звикаємо до них. Вони створені з тягнучкого матеріалу. Тому, аби не дуже пружинити на них, ми натягуємо обидва полотна донизу, якомога сильніше. Та наступаємо в такому натязі. Найбільше, так? Натягнути. Щоб вони як струнки були, так. І потім наступити на них, так. Це треба ще налаштуватися. Ну, наче так, наче трошки є. Обертаємо наші руки так, щоб полотна опинилися всередині. Ззовні робимо один оберт та другий. Наша задача – треба бути, робити такі підстрибування і ручки згинати, аби підводити плечовий сустав до локтівого.
Підняли. Підняли. Ще. Ми це робимо як підтягування на турнику, але для дівчаток. Клас. Після таких підтягувань в нас не буде розкриватися великі плечі, не буде цих великих крил. У нас буде лише підтягнуте тіло. Так. Ми таке робимо зазвичай раз 20-30 за тренування. Добре. А наступна вправа – треба буде висіти на ручках і пробувати просто відривати ноги від полу. Якщо тримати ноги в такому куточку, ми ще й качаємо наш прес. Угу. Скільки треба так протриматися? Ну, зазвичай хвилину діти тримаються. Це дуже гарно, коли люди займаються на полотнах. Це дуже видовищне і таке дійство. І хочеться бачити, хочеться дивитися. І, звичайно, спробувати. Тому висимо. Можна зробити. Високо. Так. Клас. Не завжди ми можемо висіти на своїх руках. Нам потрібно навчитися замотувати свої ноги, бо руки мають таку здатність втомлюватись. Наша задача – поєднати два полотна в одну руку, опустити трохи донизу, щоб теж натягнути. З внутрішньої сторони ноги перекинути полотно внутрішньої. Так, ну так, оберіть, правильно. Чи праву ногу будемо замочувати, чи ліву? Ну, я ліву, мабуть, буду. Добре, так? Значить, обкрутили. Тоді так. Отак? Угу. Так, і ще підібрали раз. Стопою. Стопа в нас така не натягнута, флекс. Угу. Добре. І ось де тримаємось, ми опускаємо до мізинчика. Я вам зараз допоможу. До мізинчика? А, ще отак? Ой, так. Бачите, така крестова намотка. Пробуємо встати. Ага. Добре. Так. Ми стоїмо на одній нозі, привикаємо до положення. Можна розідлінити полотна. Так. І встати посерединці. І стоїмо посередині. Ага, о, зручно. Так, опускайтесь, будь ласка, зараз я вам покажу. Мені вже не хочеться. А, добре. Я вам не розв'язую цю ногу. Якщо ви намотали два полотна в одну стопу та піднялися, встали посерединці, підняли ручки догори і нахилилися, плечі вивели донизу. А, ось так. Ось таким прогибом. Так, зараз спробую. Зараз я вам допоможу. Підняли ручки догори. Угу. Міцно тримаюсь і опускаємо. Ні, руки не перехватуємо, тримаємо звичайним фатом. Опускаємося, свободно, вільну ногу прижимаємо до животику і згибаємо. Більше прогиб. Так, дуже добре. Цей елемент називається олень. Олень. Бо як олень не стрибнули. І ось туди ножку опустити. І сюди опустити. Добре. Гарно. Такий нюанс, як ми замотуємося, так і розмотуємось. Бо якщо ми зробимо щось інакше, ми просто запутаємося у полотні. Тепер розв'язати його. Так. Розв'язуємо так само, як ми це зробили. Так. Ага. Все. Розв'язали. Ну, супер. Добре. Таке знайомство сьогодні було з полотнами. Насправді це дуже видовищно, дуже гарно. Я так думаю, що, Лера, ви нам сьогодні покажете, як це буде виглядати. Задоволення.